Серед тих, хто обрав філологічний напрямок навчання, і Христина Стоцька. Дівчина зі школи любить українську мову, тож свідомо прийшла навчатися саме на цей факультет. Я дуже люблю дітей, дуже люблю з ними спілкуватися, і так вийшло те, що я люблю українську мову, і я вирішила те, що варто спробувати себе в ролі вчительки з української мови, тому що я хочу, щоб у нас в Україні були діти обізнані, добре знали українську мову, і було гідне майбутнє у нашої держави. Традиційно філологічний факультет обирають дівчата, та в цьому році серед першокурсників двоє хлопців. Олександр Короєв каже, мріє давати дітям знання з української мови на сучасний лад. Саме тому обрав професію вчителя, котру опановуватиме в університеті. У мене була дуже гарна вчителька української мови, доцент Валентина Миколаївна, я їй дуже дякую. Вона, я вважаю, що це саме вона вклала в мені в ту зернину, яка, можна так сказати, вже проросла, я вже ось тут. Я хочу продовжити справу своїх вчителів, вивчати українську мову весело. Викладачі вишу відмічають не лише те, що в цьому році на філологічний факультет вступила найбільша кількість абітурієнтів, а й рівень підготовки цих студентів. У нас такий високий рівень абітурієнтів, тому що найвищий був, якщо не помиляюсь, 196 балів ЗНО. Тобто і ті, хто вступив на бюджет, нижче 160 не було, навіть вище. 165-196 – це бюджет. Це хороші дуже бали. Оксана Філатова каже, це нове покоління студентів, яке має сучасні вимоги до освіти. Які небайдужі. Небайдужі до того, в яких умовах вони навчаються. Небайдужі до того, хто в них викладає дисципліни. Небайдужі до того, який рівень знань репрезентують викладачі. Першокурсники брали активну участь у підготовці до урочистого заходу і навіть виступили в ролі співведучих, а також продемонстрували свої таланти не лише на ниві знань, а й в творчих виступах. Наталія Якобсен, Олег Костаїнов, для МСН.